Завжди дивував контраст, наприклад, Золоті Ворота, там перед цим все. Перед цим багато всього, щось там, всякі бутіки, ресторани і так далі. Буквально заходиш, а тут такі кушарі, кущі, нічого немає і так далі. Якби оцей контраст, я, до речі, ще покажу, де прямо на Золотих Воротах, бо я тут часто знаходжусь, працюю, прям такі забиті гаражі, що, не знаю, у нас там, де звідки я родом, в Ромнах таких. Ні, ну є такі, але якби такі умовно ніхто не купує. А у нас в наявності 12 тисяч картин, для українського ринку мінус 40%. Оце, до речі, не забув. Не Києва. Коротше, тут раніше був в'їзд для... Ой, взагалі повилітали слова. Коротше, потім розкажу.